чого це ти без шапки, без куртки? На вулиці вже далеко не літо. Я тут трохи бігав, стало жарко, от я і зняв її. Юра, на твої руки не наші оборульки. Негайно одягайся. Ой, щось я справді замерз. Бо знов пропустив випуск нашої програми. Ми там якраз про переохолодження говорили. Ходімо, зігріємось і заодно подивимося. Добрий день, мене звати Оля. Привіт, а я Тетяна. Дуже приємно познайомитись. Мені також. Розкажіть, будь ласка, які основні симптоми переохолодження у дітей? Перш за все, треба звертати увагу на те, щоб були в теплі носик, щічки, борода, вуха і ручки, оскільки це має дуже важливе значення, може бути і часткове охолодження. Дитинка може стати млявою, їй буде холодно і може наступати сонливість, оскільки організм витрачає дуже багато енергії на зігрівання. Обморожені ділянки тіла, які я тобі назвала, можуть мати від рожевого кольору до більш яскравого червоного. Можуть мати вкраплення трошки синюваті, а може бути і така синюшна сіточка. Вона звертає увагу на те, що вона втрачає чутливість. І тому треба особливо звертати на це увагу. Чим це небезпечно і як можна зігрітися? На переохолоджених ділянках, якщо вчасно не зігрітися, може настати обмороження, якщо це дуже низька температура. А обмороження призводить за собою дуже складні наслідки для здоров'я. Виникають такі похирці, як під час опіків різноманітними гарячими тілами. І навіть якщо невчасно надана допомога, невчасно звернулися до лікаря і не запобігли в подальшому розвитку, може навіть бути ампутація тої частини. Наприклад, якщо це в нас ручки, так може бути навіть ампутація обмороженої ділянки. Легші наслідки переохолодження – це дитина може застудитися. Можна отримати, відповідно того, якщо в нас, наприклад, ножки замерзли, запалення легенів, що за собою несе негативні наслідки для здоров'я. Обов'язково треба, якщо у нас замерзли ручки і ніжки, шевелити ручками і шевелити пальчиками на ногах. Але дуже інтенсивно, можна пострибати, але ні в якому разі не можна робити інтенсивні дуже рухи. Тому що, якщо ми будемо дуже жваво і активно рухатися, ми можемо витрати велику кількість енергії. А це нам зашкодить, тому що нам потрібно енергію зберігати для того, щоб ми могли себе зігріти. Якщо ти довго перебуваєш на вулиці, або друзі, наприклад, разом з тобою, потрібно час від часу, в терміном півгодини-години, заходити в тепле приміщення і грітися. Якщо ти знаєш, що ти будеш довго на вулиці з друзями, краще з собою взяти теплий чай, для того, щоб можна було його попити і зігрітися. А чого робити? В ніякому разі не можна. Ні в якому разі не можна розтирати інтенсивно обморожені або переохолоджені ділянки шкіри. Тому що це може завдати шкоди. Якщо ми прийшли додому і у нас дуже-дуже замерзли ручки, ніколи не можна їх підставляти або горіти під дуже гарячою водою, тому що різкий перепад температури також може спричинити для нас певні травмування ділянок, які зазнали переохолодження. А як уникнути переохолодження? Напевно, потрібно тепло одягатися. Ось тут мої деякі речі. Чи правильно я їх підібрала для зими? Ну, давай розберемося. Я бачу, тут у тебе є тепла ковтинка, так? Так. Але найкраще одягати не одну теплу ковтинку, а дві тоненькі. Тому що коли людина пітніє, вона також може призвести до того, що може швидко замерзнути, тому що буде мокра. Завдяки тому ми можемо просто зняти одну ковтинку і полегшити тим свій стан, що нам не буде дуже жарко. Я бачу, тут у тебе є шапка і є вушка. Вушка – це добре, але лише тоді, щоб нам не надуло вушко холодним повітрям. Тобто краще одягати шапочку і прикривати вуха. Але врахувати те, ти не носиш сережки. Але є такі дівчатка, які полюбляють прикраси. І завдяки тому треба або добре прикривати вуха, або просто її знімати, тому що метал притягує до себе холод і можна отримати переохолодження. В даних ділянок, де в нас знаходяться сережки.
Обов'язково ми вдягаємо шарфик і прикриваємо собі шию. Я бачу, тут у тебе є перчатки і є рукавички. На прохолодну погоду краще одягати перчатки. Але якщо у нас більш холодна погода, і якщо це, наприклад, у нас зима, і ти плануєш довго перебувати на вулиці і пограти в зимові ігри, пограти в сніжки, так, то краще, звичайно, одягти рукавички. По-перше, вони в тебе водонепроникні, а по-друге, пальчикам разом буде більш тепліше, ніж поодинці. Наступне, я бачу, тут у тебе є шкарпетки. Якщо прохолодна пора, так, то, звичайно, краще одягати шкарпеточки, які високі і які будуть прикривати щиколотку на ногах. Тому що тепер дітвора і молоді люди дуже полюбляють ходити, відкривши ці ділянки на ногах. А це може призвести до того, що у нас буде захворювання горла, тому що на щиколотках у нас немає жирової прослойки, а вони напряму пов'язані із органами дихання, тому обов'язково треба себе захищати. І дуже добре, що в тебе є дві пари, оскільки якщо ми гуляємо, у нас ноги завжди пітніють, так? А якщо у нас спітніли ніжки, то безпосередньо вони зможуть і замерзнути. В тебе є кросівочки і в тебе є чобітки. Звичайно, краще одягати чобітки, оскільки вони найбільш товщі підошви, і вони менше будуть пропускати і холод, і вологу, і тим самим збережуть твої ніжки. Я бачу, тут у тебе є курточка, так? Але вона на зиму тоненька. Але добре, що в тебе є капюшон, оскільки якщо в нас є прохолодна і волога погода, ми можемо одягнути капюшон, і нам буде тепліше. Тобто на зиму треба обирати найбільш зручне, але тепле і взуття, і одяг, щоб тобі було зручно. Тісне взуття бажано не вдягати, оскільки ти не зможеш шевелити пальчиками завдяки тому, щоб їх зігріти. Дякую вам за цікаву та змістовну розмову. Будь ласка, мені було приємно з тобою спілкуватися. Нехай тобі щастить! Олю, це дуже цікавий випуск. І чого я його пропустив? Бо десь гасав, без шапки і без куртки. То як, зігрівся? Так, трішки. Ніколи не повторюйте моїх помилок. І пам'ятайте, безпека понад усе. До зустрічі! Чи ще справді холодно стало? Це тобі пощастило, що для зимки не треба було куртку знімати. Та тобі ж не привикати, ти завжди без шапки ходиш. Тепер буду в шапці. Точно? Точно. Я слишком багато сахар дав.